10-річний Ярослав Хрюпайло ваговій категорії 36 кілограмів здобуває перемогу достроково в другому раунді. Я думав, що він виграє. Ну, я зрозумів, що треба не здаватися і далі битись. Щоб перемогти, спортсмен застосував до суперника один із двох дозволених на змаганнях больових прийомів. Рычаг локтя. Чи боляче це, хлопець знає з власного досвіду. Дуже. Ще один переможець в вазі 60 кілограмів, 14-річний Олександр Руднік, здобув перемогу над своїм одноклубником, з яким на кожному тренуванні має спаринги. Боєць запевняє, вже засвоїв, у чому запорука успіху. Головне, ну, я вважаю, що не можна махлювати якби, і поважати свого суперника. Поважати не означає поступатися, каже переможець цього бою. Олександр здолав свого суперника Івана Гершанікова теж больовим прийомом. Іван стверджує, було боляче, але саме за цю реалістичність він і обрав змішані бої. Да, дуже неприємне відчуття, але в цілому нормально. Не перший раз мені цей прийом, я його пропускаю, але то таке. Головний суддя змагань Вадим Подрушняк пояснює, змішані бої – не бої без правил. А в правилах для учасників до 15 років більше обмежень, ніж дозволів. До 15 років там заборонені задушливі прийоми і больові прийоми дозволені лише на руку. Це важіль, ліктя і ущемлення ахілового сухожилку – це на больовий на ногу. Серед вихованців Олександра Руднєва, тренера Хмельницького клубу із традиційного джиу-джитсу, на цих змаганнях теж були переможці і призери. Тренер каже, його вихованці виступають на змаганнях успішно, бо їхні бойові мистецтва споріднені. Традиційне японське джиу-джитсу, воно включає в себе удари руками і ногами, китки в стійці і боротьба в партері з больовими прийомами. Тож, насправді, максимально наближено до змішаних єдиноборств. Головний суддя чемпіонату Вадим Подрушняк стверджує, на змаганнях не техніка головне. Не так техніка, як воля до перемоги і снага, щоб виграти поєдинок. Переможці і призери визначалися в кожній ваговій та віковій групі. Та тренери кажуть, хто не увійшов до числа нагороджених, отримав досвід та удосконалив техніку. Світлана Поробок, Володимир Саприкін, новини Поділля Центр.